У Херсонському художньому музеї імені Олексія Шевкуненка відбулася презентація роботи творчої групи юних мистецтвознавців школи гуманітарної праці, які під керівництвом вчителя-методиста Інни Фелющенко провели дослідження маловідомих шедеврів музею. Ми неоднократно були гостями в стінах цього музею. Ребята працювали над кращими произведеннями, звісно, з їх точки зору, це дитячі дослідження. Поэтому после длительной работы мы вышли на такой результат. Кропітка праця учнів школи гуманітарної праці за сприяння працівників художнього музею мала чудові результати. Адже завдяки цьому створено книгу-альбом «Шедеври колекції Херсонського художнього музею» та художній альбом «Дитячий путівник по художньому музею» за редакції директора навчального закладу Артема Кияновського. Самі ж учні з гордістю розповідають про проведену роботу. Ми ісследували лучші произведення із колекції Херсонського художнього музею імені Шевкуненка. Наша група ісследувала творчество художників, чтобы определить роль и место в их творчестве, произведения, которые мы исследовали. Наша группа юных искусствоведов имеет уникальную возможность изучать и исследовать экспонаты музея. Особое внимание мы уделили таким картинам, как Пимоненко, «Колядки» и «Пасхальное заутреня», Васильковского «У реки», Крыжицкого «Летний день» и Пимоненко «Казаки в степи». Изучив эти картины, мы выяснили, что написать такие произведения могли те художники, которые поистине любят и боготворят свой народ. Нові книги та посібники відтепер є на полицях шкільних бібліотек міста, аби діти мали нагоду ознайомитися з цікавим світом художнього мистецтва. Декілька примірників школа гуманітарної праці подарувала і до Херсонської обласної дитячої бібліотеки імені Дніпрової Чайки та, звісно, до архіву художнього музею. Також отримати книги у подарунок пощастило присутнім на презентації. Мы много лет назад начали проект музейной педагогики. Он был у нас по-разному. Мы делали музейную азбуку и делали, дарили детям и своим, кому-то это попало, картины Херсонского музея, потому что они уникальны, но картины и произведения искусства, написанные много лет назад, тяжело, если дети не приучены увидеть в них там красоту и прелесть. Поэтому во всем мире стараются музейные продукты использовать на чашках, блокнотах, мы этим занимаемся, использовать как заставки, открытки, то есть делать жизнь детей красивее. З черговим успішним проєктом школу гуманітарної праці привітав квартет Херсонської філармонії. А на закінчення заходу гостей запросили на екскурсію музеєм.